Півсотні вчителів та вихователів провели спільну ранкову руханку на новенькому стадіоні, що на Малих Хуторах. Фізкульт-хвилинку з 7-ї ранку влаштували два колективи – 20-ї школи та 17-го садочку. Кожен проводив репетиції окремо, а вже зустрілись разом, зробили масовий флешмоб. За всім, що відбувалось, спостерігали діти, які прийшли раніше до школи, та їхні батьки. А педагоги таким чином вирішили продемонструвати свою дружність та популяризувати здоровий спосіб життя.